Російські військові завдали ударів по Очаківській громаді Миколаївщини. Захищав Маріуполь. Мати та сестра загиблого військовослужбовця Володимира Крижанівського отримали його орден за мужність. Вагомий контроль, наявність документів, дотримання режиму праці та відпочинку. Працівники Укртрансбезпеки здійснили перевірку вантажівок. Російські військові в ніч проти 20 грудня завдали ударів по місту Очаків Очаківської громади Миколаївського району. Обстріли зафіксували о 19 на першу. Поранених та загиблих людей внаслідок військової атаки немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Ми ніколи не забудемо Володимира, не забудемо його історію. Будь ласка. Володимир Крижанівський з псевдоестет почав свою військову службу в лавах Національної гвардії України у 2018 році. Присягай, ніколи не зрадити українському народові. День, коли Володимир присягнув на вірність українському народові, пригадує його сестра Олена. Підписав контракт в червні, 6 червня, із Національною гвардією Миколаєва і почав свою службу. А присяга, ви згадую, була саме в такий холодний період. Він такий гордий, відважний такий був, пишався собою, гордо приймав цю присягу. У 2019-му Володимир Крижанівський перевівся до іншого підрозділу – окремого загону спеціального призначення «Азов». Він познайомився з азовцями і дуже загорівся їхньою відвагою, їхньою, які вони були мотивовані. От перевівся, йому дуже подобалося там. А коли почалась війна, він був у відпустці вдома, але ж поїхав, сказав, як я своїх друзів оставлю. Ніколи ні на що не жалівся, пишався своїм підрозділом та побратимами, говорить мама Володимира. Як дзвонив, ще як зв'язок був з Маріуполя, він дзвонив, розказував, що буде все добре. Дуже переживав, що Миколаїв не прийшли. Такий він був. Був дуже важке слово, це був. Не можу привикнути. Він для мене завжди є в серці мому. Мій братик, якого мені дуже не вистачає. Я до сих пір не можу видалити його номер в телефоні, інколи навіть йому ще пишу повідомлення, зараз уже якимись віршами, так вгамовую свій біль. Володимир не уявляв себе цивільним, говорить його сестра. 6 червня 22-го року його контракт мав закінчитись. Село теж нічого не змінило. Коли війна, то ми знаємо, що, знаючи характер мого брата, його таку впертість, наполегливість, він би ніколи не зміг би залишатися острі, навіть будучи там цивільним. Тобто, взагалі кажуть, що Азов – це назавжди. Тобто, це не буває колишніх азовців. Орден за мужність 3-го ступеня рідним естета вручили у військовій частині, де чоловік починав свою службу. Ця нагорода, не із таких, не із повсякденних. Ця нагорода, вона сама собою означає, що військовослужбовець багато вклав в наближення нашої перемоги. Військовослужбовець своїми діями, своїм життям врятував, не можна навіть підрахувати те число наших земляків. Володимир Крижанівський загинув 3 квітня 22-го року у Маріуполі. Йому було 26 років. Я б дуже хотіла поїхати на то місце, Маріуполь, де він останні свої години провів. Ти загинув, щоб ми всі жили, щоб до нас не прийшла війна. Ти тримав оборону сміло, ти казав, батьківщина одна. Ну а як же тепер твоя ненька? Сивий батько не стримує сліз, і бабуся ридає старенька. Чорний смуток пронизує всіх. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.
Працівники Укртрансбезпеки перевіряють документи в одного з водіїв вантажного транспортного засобу Василя. Пересвідчившись, що все в нормі, дають можливість їхати далі. Водій Василь каже, на його думку, повинні бути не тільки перевірки, але й належні умови для перевізників. Перевіряють на Западній Україні то постійно. Не вистачає у нас стоянок для цього. І коли ми їдемо по пробках, по городах, время уходить чіпа. Тобто треба нам довести товар, а ми не встигаємо. Гальмують ще одну вантажівку. Тут вже знаходять порушення. Коментувати ситуацію на камеру водій відмовляється. На момент перевірки у водія була відсутня особиста картка водія, яка повинна бути знаходитись в тахографі. Тобто водій їздить без учета, скажімо так, режимів труда та відпочинку. За що передбачено відповідальність згідно статті 60 закону України про автомобільний транспорт, абзац 3, частина 1. Відповідальність за дане порушення передбачено 17 тисяч гривень адміністративно-господарський штраф. За порушення режиму праці і відпочинку водіями можливий штраф на суму 340 гривень, каже старший інспектор Олег Васьків. Окрім цього, працівники Укртрансбезпеки здійснюють ваговий контроль завдяки сертифікованим автомобільним вагам. Вибираємо один транспортний засіб та вводимо його реєстраційний номер, на тягача саме. Вводимо реєстраційний номер і головне нам вказати кількість осей цього транспортного засобу. Бо від цього вже залежить його вагова норма. Проїжджає водій по вагам, ми бачимо спочатку на електронному табло показники вагові, потім ще додатково виїжджає чек. Показник одного з перевірених авто – 35 тонн, каже Васьків. Вага відповідає нормі, оскільки для даного транспорту максимально допустимо 40 тонн, плюс похибка – 2%. Ну, дорога повинна бути, звісно, нормальна, і щоб їздили по нормальній дорозі, треба не перегружати транспорт. Загалом перевіряємо, зважуємо десь приблизно 40-50 транспортних засобів, зазвичай. Буває і більше, деякі дні це все залежить від вже транспортного потоку. Розповідає про відповідальність для водіїв за перевищення ваги транспорту. Якщо ми зустрічаємо у перевізника перевищення вагових норм під час перевезення вантажу від 5 до 10%, за це можлива відповідальність 8500 гривень. Якщо ми зустрічаємо порушення від 10 до 20%, це можлива відповідальність 17 тисяч гривень, від 20 до 30% понад вагових норм. Це у нас 34 тисячі гривень і від понад 30% 51 тисячу гривень можлива така відповідальність для таких перевізників. За кілька годин роботи зафіксували 5 порушень. 3 – щодо відсутності документів, ще 2 – щодо режиму відпочинку і праці, говорить Васьків. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаївщина. Новорічну ялинку для сина напередодні Різдва придбала Тетяна, місцева жителька. Говорить, ціни вищі, ніж минулому році. Взагалі ми так думали купувати штучно у цьому році. Але розділились погляди мої і чоловіка і таки вирішили взяти маленьку для дитини, але справжню. Ну, чому купили? Люди торгують, розумієте, це ж економіка. Може, не справді вона там десь геть вони заплатять якісь податки. Не знаю, не буду казати, як. Але ж люди займаються, люди прикладають для цього якийсь час, да, і працю свою. Ну, може так сказати, виручить їх, і нам приємно, і вони заробили копійку. Станом на 20 грудня під час рейдів складено 4 протоколи про адміністративні правопорушення, розповідає Дмитро Голубір, працівник поліції. Хвойну продукцію вилучили. Документи ми перевіряємо, по-перше, це дозвіл на здійснення реалізації таких хвойних на місце, по-перше. Потім походження ялинок також ми перевіряємо, звідки привезли. Ми також ще дивимось про те, щоб особи, які здійснюють реалізацію, вони займали іншу територію та контролюємо ці питання спільно з Держекоінспекцією, щоб вони дотримались визначених місць. Працівники Державної екологічної інспекції перевіряють продавців на дотримання умов реалізації новорічних дерев, говорить Інна Кривко, начальниця відділу державного екологічного нагляду та контролю. Ми перевіряємо законність збуту об'єктів рослинного світу новорічних ялинок.
Кожне дерево, ялинка, сосна мають бути з обов'язковим маркуванням або пластиковою біркою, або самоклеючою стрічкою зі штрих-кодом. Кожен може перевірити за штрих-кодом законність даної ялинки. Цього року ціна на новорічне дерево сосну стартує від 350 гривень, розповідає продавчиня Віра. Охочих придбати небагато. Новорічні ялинки привезені із Полтави, із Фоповські, приватного підприємця, який займається, вирощує їх, орендує паї людей і вирощує ялинку. Реалізація, ну, порівняні із, ми в прошлому році не були, в 21-му ми були торгували, то ялинка порівняно ціна однакова, не ціна не підвищена. Ялинки ми продаємо від 350 і 3 метра до 1500. Рішенням виконавчого комітету міської ради затверджено 106 місць по місту, де можна продавати ялинки, розповідає Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. В цьому році ми робили таке саме рішення, як і в минулому році. Даним рішенням визначається кількість місць і адреса місць, де може продаватись, здійснювати торгівля новорічними ялинками. Ці місця надаються адміністраціями районів, враховуючи минулорічний досвід щодо того, де найбільше вони користувалися попитом і де це більш безпечніше робити в нинішніх умовах. Торгівля новорічними деревами у Миколаєві здійснюється у період з 18 до 31 грудня, розповіла Тетяна Шуліченко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Це самка Бороданя. В Миколаївському зоопарку вона живе сама, але невдовзі отримає пару завдяки програмі обміну всередині країни. Натомість на Полтавщину тимчасово відправлять пару білоплечих орланів, пару орланів білохвостів та сипа білоголового. От біопарка Ковалівка ми отримуємо самця, бородача нашої самки. Це дуже рідкі для нашої країни птиці, і, наскільки я знаю, вони у нас в Україні є тільки от у них і у нас. Цьогоріч з Миколаєва до Швеції поїхав молодий самець леопарда далекосхідного. Його батьки раніше були передані місцевому зоопарку за тією ж програмою обміну рідкісними тваринами, щоб зберегти та збільшити популяцію виду. Це найрідший підвид леопардових в природі, говорить Юрій Кириченко. Популяція складає всього близько 100 особин. Совсем недавно, несмотря на великі труднощі із-за війни, нам удалось відправити самця Урмана в шведський зоопарк города Ескільстуна. Ну, були немало труднощів, ми преодолели. Через безпекову ситуацію в країні та війну без пари залишається самиця снігового барса Таши. Ми вже все договорились і повинні були привезти її партнера із сталінського зоопарка накануні війни, початку війни. І нам, звісно, це не вдалося. І так вона от продовжує у нас жити в одиночестві з надіждою, що після нашої перемоги ми все-таки зможемо їй привести довгожданного партнера. А так вона достатньо вже багато часу живе сама. Це група сіамангів, ряд приматів, родина людиноподібних мавп. Молодь гецає вольєром. Мати тримає мале мавпеня біля себе, а батько чухає лапу. Звідси дві самиці відправились до Сполучених Штатів. Тепер ще потрібно вирішити питання, куди давати сам, забирати, ну, відправити самця із цієї, молодого самця із цієї групи. Тепер треба знайти йому місце жительства. Тому що вони кількість їх росте, а місце для їх дальнейшего содержания все становится меньше и меньше же площади. Теперь надо искать новое место жительства. До зоопарку цьогоріч привезли самку каракала та шпороносну черепаху. Остання зараз на карантині. В умовах війни суттєво ускладнилась логістика та збільшилась вартість транспортування тварин, говорить Юрій Кириченко. Наші колеги намагаються, і ми теж з ними в складчину каким-то образом совместить, сделать не одну поездку, а несколько из разных зоопарков. Как бы, заезжая из зоопарка в зоопарк, мы передаем животных друг другу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.